усіх старостатах Визирської територіальної громади на початку квітня до монументів воїнів, які боронили та визволяли край від німецько-фашистських загарбників майже 80 років тому, лягли живі квіти. Це данина подвигу, самопожертві та героїзму українців у роки Другої світової війни. Пам'ять про них живе, і тим цінніше зараз значення миру у сучасній Україні, яка опинилася у вогні війни, вважають очільник Визирської сільради Валерій Стоїлакі та його перший заступник Олександр Токменінов. На даний час наша Україна веде боротьбу з російськими окупантами. Я думаю, що це ненадовго, вона закінчиться, і ми будемо теж вшановувати пам'ять їх, наших воїнів, доблесних героїв, які поклали своє життя за нашу демократію, за нашу країну. А після війни ми будемо прилаживати всі сили для встановлення інфраструктури населених пунктів і підіймати дух нашому населенню, щоб вони почувствували, що ми живемо і продовжуємо далі жити. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять воїнів, які освобождали наше село Визирку в часи Другої світової війни, також наших односельчан, які загинули на фронтах війни. Це дуже для нас важливо, тому що ми повинні пам'ятати. Сьогодні на братських могилах села Визирка захоронені воїни, в тому числі з Росії, які воювали за наше село. Але, на жаль, часи змінилися, і сьогодні Росія вже виступає агресором у нашої держави, у нашого населення. Це дуже прикро, і ми дуже цим обурені. У далекому 1944 році на початку квітня українські воїни-визволителі село за селом дійшли і до Одеси, щоб 10 квітня звільнити і її від загарбників. Їх внесок у ту перемогу безцінний, вважає секретар Визирської сільради Іван Ососколо. Сьогодні бійці Збройних сил України також вражають всіх своїм героїзмом та відвагою. Дійсно, в цей час актуальне питання – це саме питання миру, тому що всі ми бажаємо тільки одного – миру. Але ми не повинні забувати і про ті роки, коли наші діди, прадіди так само принесли нам мир, визволяючи нашу державу, Україну, визволяючи конкретно Визирку, від фашистських загарбників. Сьогодні ми всі боремось за визволення нашої України від російських загарбників. І, звичайно, що в першу чергу це всі ми бажаємо миру, добра і злагоди і єдності. У першотравневому старостаті завжди свято вшановують пам'ять героїв рідної землі. Саме сьогодні, як ніколи, важливі патріотизм і любов до батьківщини, вважають голова ветеранської організації першотравневого Олександра Бондарчук та староста першотравневого старостинського округу Василь Хміленко. Ми завжди почитаємо наших погибших, які захищали це, а тепер теж больно. Горько і обідно, що у нас опять зараз от іде. Дай Боже, щоб наступив скоріше мир, і щоб діти всі вернулися додому, щоб ми жили спокійніше і щоб все було добре. От цієї душі цього бажаємо, от цієї ветеранської організації наші всі люди цього хочуть. Добро завжди перемагало зло. І ми певні, що найближчим часом це все закінчиться і перемога буде за нами. І всі наші хлопці, всі наші дівчата, які зараз на фронті, вернуться додому, будуть виховувати дітей, ростити хліб, займатися домашнім господарством. І дай Бог, щоб це закінчилось як можна швидше.